Що ми можемо робити як комітет, безпосередньо що ми робимо? Ми розробили модель промислової політики, яка передбачає абсолютно конкретний набір законів. Ми це інтегрували в план законодавчого забезпечення реформ, який ініційований головою Верховної Ради Гройсманом. Парламент підтримав, і ми зараз рухаємося, планово приймаємо ті закони. Це такі закони, як про державно-приватне партнерство, про індустріальні парки, про експортно-кредитне агентство, про підтримку малого бізнесу, про доступ до державних закупівель вітчизняного виробника. Це те, що не робилося 25 років. Це і є створення того комплексу привабливих умов, які мають вирівняти, бо в Європі умови значно краще, ніж в Україні. Війни там немає. Тому наше завдання – створити умови, хоча б наближені до європейських, залучити донорську допомогу не на проїдання, не на розкрадання, не на затикання бюджетних дірок, а на розвиток. І показати, що Україна відтепер – це не жебрак, який ходить за кредитами МВФ по світу, а Україна тепер – це держава, яка створює привабливі інвестиційні умови для того, щоб залучити приватний капітал в Україну, щоб інвестори прийшли, тут створили робочі місця, тут платили податки. І це те, що ми практично зараз робимо.